Вітаю! В ефірі передача «Влада на місцях». Про основні події та новини в громадах, нові рішення та зміни, які покращують якість життя громад міста в нашому огляді подій. 29 людей загинули. Страшні кадри 14 липня 2022 року облетів весь світ. Крик, кров, розтрощені будівлі, відео і фото обстрілу Вінниці застрягли в пам'яті назавжди. Росія вдарила по нашому місту 3 ракетами. Життя тисячі людей зруйновані назавжди. Це місце – шрам на обличчі Вінниці. Тут змінилося життя тисячі людей. Історію Ірини Дмитрової знає увесь світ. Той день вона не забуде ніколи. Ранок 14 липня 2022 року. Будинок офіцерів. Ірина разом з донькою йдуть до логопеда. Свист, вибух, крики людей. Вона бігла до візка, в якому була її Ліза. Коли почули, як гуде ракетами, обидві підняли голову вверх, я побачила, що ракета опускається прямо на будинок офіцерів. І тоді я просто повернулася і думала, що я своєю спиною закрию візочок. А потім я не чула потім ще 2 вибухів. Я тільки чула перше, я не знала, що було ще 2 вибуха. Напевно, оглушило. І коли я встала, ми не впали, візочок стояв. Я встала, я взагалі не відчувала болю, я нічого не відчувала. Я думала, що нічого не сталося, просто вибух. Був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, хоча в мене була зламана нога, я не знаю, як я тоді бігала. Тільки потім я вже зрозуміла, що сталося. Коли сіла біля візочку, я вже не змогла дихати і вже побачила, що сталося, і тоді вже все стало погано. Ліза і ще 2 маленьких діток загинули. Того дня Росія вбила 29 людей. Аліні Кісіль було 25. Вона працювала у відділенні банку. Під час тривоги з усіма вийшла на задній двір приміщення. Потужна вибухова хвиля ламає дерево. Воно падає на Аліну. Колега намагається її врятувати. Марно. Почала до неї надзвонювати. Вона не відповідала. Приїхала сюди, мене вже ніхто сюди не пускав. Я по всім лікарням, вона була по сезону досяжності, бігла по всім лікарням, її не знайшла. І ми її вже приїхали вже в морг. Морг сказав, що вона там є, знаходиться. Півсотні пар взуття символізують душі загиблих в усій Україні. Сьогодні тут вшановують їхню пам'ять. 2-га річниця з ракетного удару по будинку офіцерів. І ми знаємо, що 29 осіб зазнали втрат, тобто стали янголами цей день. І ми вирішили і зробити флешмоб в пам'ять наших вінничан, і також пам'ять всіх жертв терору. 29 білих птахів, які летять у небо, завжди будуть нагадувати, як Росія знищує українців. Історії скаліченого життя кожної родини будуть розповідати у фільмах і книгах. Після перемоги цю площу відбудують, але шрам на обличчі Вінниці залишиться назавжди. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла 2 пацієнтів з Охматдиту, який 8 липня обстріляли ворожі ракети. Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий, який того дня перебував у Києві і був на місці події, запропонував евакуювати дітей та медичний персонал до Вінниці. Дитяча обласна лікарня готова до прийому маленьких пацієнтів. Анастасія Хрущ та її 6-місячний синок Мирослав 8 липня у день обстрілу Охматдиту були в реанімації. Хлопчик тільки що переніс складну операцію на серці. Мирославу, який з народження має ваду, могли допомогти лише столичні фахівці. Але повний курс лікування дитині пройти завадили обстріли російських окупантів. Почалася тривога, ми б'ємо підвал і лиш вибух, і все. Я дуже налякалась, так що дуже. Вночі не спить, він труситься, а що руки, а що вночі так, переляканий. Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла 2 пацієнтів з Охматдиту того ж дня. Одна маленька пацієнтка пройшла контрольний огляд і перебуває уже вдома. А Анастасія Хрущ з маленьким Мирославом мають пройти лікування. Прибуло 2 пацієнта. Один пацієнт прооперований в клініці Охматдит з приводу урологічної патології. Це була 6-та доба після операційного періоду. Оглянутий нашими спеціалістами, стан дитини був задовільний, рана заживала первинним натягом, батьки від госпіталізації на момент первинного огляду відмовилися і перебувають зараз
вдома. Ще одна дитинка прибула до нас із Центру дитячої кардіології і кардіохірургії МОЗ України, який територіально розміщений на території Охмадит. Дитинка 6 місяців, це дитинка жителів Гайсинського району, яка була прооперована в Центрі дитячої кардіології і кардіохірургії за 4 доби до трагедії, яка трапилася 8 липня, і доставлена в нашу лікарню приблизно о 20-й годині 8 липня. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий на момент російського терористичного удару перебував у Києві. Одразу зателефонував до керівництва медичного закладу і запитав, чи готова лікарня надати допомогу з евакуації дітей та медперсоналу. Для нашої команди пріоритетом, одним із пріоритетів є турбота, і саме в цій частині, де міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб працює під керівництвом Володимира Гройсмана, ми спрямовуємо свої зусилля для того, щоб допомогти людям, які цього потребують. Удар по лікарні Охмадит, звичайно, це жахлива трагедія від ворога. І в перші ж години я, перебуваючи в Києві, набрав по телефону керівника закладу Лідію Діденко з тим, щоб ми включилися максимально в допомогу. Що було і зроблено. Наша команда відразу запропонувала прийняти дітей і надати першу медичну допомогу. Тому на першому місці це все ж таки медична допомога. Сьогодні дитинка забезпечена усім. Після російської терористичної атаки в Охмадиті пошкоджено 10 хірургічних відділень, 5 онковідділень, 2 соматичні відділення, інтенсивна терапія, 2 реанімації. Наразі вся Україна згуртувалась та надає підтримку медичному центру. Підтримують своїх колег і вінницькі лікарі. Одноденний заробіток вони перерахують в Охмадит. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 50 FPV-дронів отримала бригада, яка зараз несе службу на східному напрямку фронту. Таку важливу допомогу надала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, аби технічно підсилити наших військових для успішного виконання бойових завдань. Цього року бюджет громади зосереджений на підтримку наших захисників у боротьбі проти російського окупанта. Застосовують для розвідки, для знешкодження особового складу окупантів. Розвідка дуже допомагає. Безмежна вам подяка за те, що ви підтримуєте Збройні Сили. Якщо говорити про конкретну передачу, це 50 FPV-дронів. Дійсно, цій військовій частині, яка несе службу на сході України, ми передаємо в четверте. Перед тим ми передавали тепловізори, передавали Mavic 3T, передавали 20 тисяч сухих душів, передавали Бандера Павер. Тобто в нас співпраця з цією частиною вже давно йде. І ця передача якраз на підсилення їхніх бойових потужностей, тому що сьогодні ці FPV-дрони якраз допомагають доносити до ворога наші сюрпризи і подарунки. Якщо говорити конкретно про ці дрони, це дрони, які можуть працювати приблизно до 10 хвилин, 8 хвилин вони працюють, якщо в повному навантаженні, до 900 грам. Якщо говорити конкретно, що вже ми знаємо, перед тим ми передавали декільком військовим частинам такі дрони, гарні характеристики і відгуки про це наші військові говорять. Загалом 2000 FPV-дронів саме цієї партії ми передамо в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. 40 дітей, захисників та захисниць з Вінницької області вирушили на відпочинок до Польщі. Цього року це перша велика подорож дітлахів за кордон. Організаторами поїздки стала Вінницька обласна військова адміністрація спільно з Свентокшиським воєводством, аби діти могли відпочити та психологічно розвантажитись. Відвідати екскурсію Польщею, відпочити та отримати нові емоції можуть діти військовослужбовців з 13 громад Вінниччини. Завдяки співпраці зі Свентокшиським воєводством 40 дітлахів відпочиватимуть тиждень у місцевому літньому таборі. Насамперед мета цієї поїздки, щоб мати можливість діткам перепочити, психологічно відпочити, тому що постійно очікування звістки, що все добре з фронту, це не просто не лише для дружин, а й для дітей також.
Польська сторона забезпечить дітей проживанням, харчуванням та різноманітними активностями, а військова адміністрація – транспортом. Для дітей ця поїздка – можливість відволіктись від переживань, які вони мають через війну та повітряні тривоги. Вона дуже зраділа, оскільки вона жодного разу не була, це була її мрія. Діти насправді дуже глибоко переживають, і ми не можемо побачити, наскільки це. А такі можливості, де вони будуть перемикатися, де вони будуть, з ними будуть займатися, з ними буде правильний підхід, він дуже важливий. Їдуть на тиждень відпочити, забутися трошки за сьогоднішні тривоги. Трішечки занервували, навіть трішки заспокоювалися, бо перший раз відпускаємо в далеку дорогу, одну, без батьків. Малеча такій подорожі рада, бо це нові емоції, місця та знайомства. Я дуже хочу поїхати в Польщу, бо ми там будемо на басейнах купатися десь 2 дні. І в нас будуть дуже класні, мені кажуть, екскурсії. Я коли дізналася, що їду, я дуже зраділа. Я рада, що в Польщі не буду чути цілий тиждень звук сирен. Незабаром ще одна група дітей відпочиватиме в Хорватії та Румунії. Також для дітлахів організовують подорожі Україною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 35 дітей полеглих захисників поїхали на відпочинок до Хорватії. Завдяки домовленостям Вінницької обласної військової адміністрації із представниками Осієцько-Баранської Жупанії Республіки Хорватія транспортом забезпечила військова адміністрація. А от усі витрати на відпочинок хлопців та дівчат, який триватиме до 22 липня, візьме на себе хорватська сторона. На відпочинок до Республіки Хорватія поїхали 35 дітей з 12 громад Вінниччини, батьки яких загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Під час туру хлопчиків та дівчаток чекає багато екскурсій та розваг, а також відпочинок на узбережжі Адріатичного моря. Перше місце Осієк. Очікую багато емоцій, розваг, вже знайшла друзів, це не тяжко. Головне, щоб була компанія і було... не скучно. Усі витрати, пов'язані з відпочинком дітей полеглих воїнів, взяла на себе хорватська сторона. Вінницька обласна військова адміністрація забезпечила трансфер групи до Осієцько-Баранської Жупанії. 35 діток з 12 громад Вінницької області, батьки яких загинули, захищаючи Україну, сьогодні мають можливість відпочити у Республіці Хорватія. На них чекає різноманітна програма, екскурсії, розваги. Також вони будуть відпочивати на Адріатичному морі. Насамперед, це важливо з точки зору їхнього психологічного стану, тому що діти повинні мати можливість переключитися, і ми бачимо останні дні, які, на жаль, жахливі обстріли в чергове Росія і зробили. І ми розуміємо, що все це не проходить повз дітей, тим паче вони пережили страшну втрату своїх батьків. І тому наше завдання – підтримати ці сім'ї. Разом з дітьми поїхали професійні психологи, перекладач та представник управління у справах ветеранів війни Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина. Світлини Михайла Коцюбинського за допомогою штучного інтелекту зміг відтворити житомирський митець Мартин Якуб. Коцюбинський «Очима штучного інтелекту» – це виставка з 10 робіт, яку презентували в музеї письменника. Цей проєкт входить в низку заходів до 160-ї річниці від дня народження сонцепоклонника. До 160-ї річниці від дня народження Михайла Коцюбинського у Вінниці організовано цикл заходів, присвячених його пам'яті. Так вшановують творчість письменника, який частину свого життя провів на Вінниччині. 2024 рік Коцюбинського. Ми маємо багато цікавих проєктів в рамках цього року Коцюбинського, але от саме нам було цікаво внести якусь новизну, причому використовуючи вже нові технічні засоби. Ось і прекрасною ідеєю стало створення саме світлин або колажів, можливо, так правильніше буде сказати, за допомогою штучного інтелекту. Коцюбинський «Очима штучного інтелекту» – це один із проєктів музею імені Михайла Коцюбинського спільно з міською радою. Мета цієї виставки – відтворити світлини письменника, яких насправді не було. Так з'явилось фото Михайла Коцюбинського в різні періоди життя. Зробив це експериментатор Мартин Якуб.
Я знав, чого вимагати від наукових співробітників музею, щоб мені розказали, в чому був одягнений письменник, який у нього зріст, можливо, який у нього настрій був в той період. Бо це все важливо для того, щоб передати більш точно, ну скажімо так, атмосферу. На виставці представлено 10 фоторобіт, які згенерував штучний інтелект. Аби передати всі деталі зовнішності та атмосфери, Мартин разом з працівниками музею вивчав біографію письменника. На деяких роботах, звичайно, ну реально наш Михайло Коцюбинський, якого ми прямо бачимо на інших фото, він тут, як на цих фотографіях. А на деяких ми просто думаємо, що він таким міг би бути, коли він там був в Мілані, чи коли він замиловувався соняхами, чи коли був у яблуневому цвіту. Виставка «Коцюбинський очима штучного інтелекту» відкрита для відвідувачів до 22 липня. Також впродовж року буде відбуватись низка заходів, присвячена творчості письменника. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Офіс туризму Вінниці організовує на вихідні прем'єрний тур «Велика Вінниця. Будинок бджоляра». Відбуватиметься усе на околицях села Малі Крушлинці, де поруч із полями, лісом та озерами розташована пасіка. За розвиток бджолярства взялись на місці колишнього будинку пасічника із сотосховищем і зимівником. Там уже почали створювати музей. Розпочнеться тур вже цієї неділі. В першу чергу вони будуть мати можливість відвідати власне будиночок бджоляра, сотосховище та зимівник. До речі, власники пасіки повідомляють, що невдовзі на місці зимівника буде створено ще додатково музей. Крім того, це буде екскурсія пасікою та розповідь про тонкощі бджолярства та безпосередньо те, як і створювалася пасіка, адже це родинна справа, тому я думаю, що це буде досить цікаво. В чому особливість саме цього туру? Ну, відомо, що у 2021 році до Вінницької територіальної громади приєдналося ще 7 громад, в тому числі і Малі Крушлинці. Тому ми маємо такі амбітні плани – знайомити вінничан з новодоєднаними громадами, знайомити з їхніми краєвидами, з їхніми традиціями, ну і безпосередньо занурювати та інтегрувати громади одна в одну. Які активності чекають на відвідувачів? Крім екскурсії, на відвідувачів чекає ще 2 майстер-класи. Це майстер-клас з виготовлення свічки з вощини та майстер-клас з декорування імбирного пряника медового. Ну і, відповідно, смачний обід. Наскільки велика ця пасіка? Ну, скажімо так, вона є однією з найбільших у Вінницькій області. І там наразі виготовляють мед. Так, звичайно, в тому ж числі і відвідувачі зможуть і продегустувати зразки медової продукції. І придбати. І придбати з собою також, звичайно. Як можна записатися на цей тур і яка вартість участі? Вартість цього туру 670 гривень. Сюди включено трансфер, страхування та екскурсійні послуги разом з майстер-класом та обідом на місці. А зареєструватися можна через Офіс туризму Вінниці, через наші соціальні сторінки та телеграм-канал. Якісь вікові обмеження є? Ні, вікових обмежень немає, всі бажаючі можуть доєднуватись. Єдине, що, звичайно, є певні побажання, адже ми доїдемо в гості до бджіл, і рекомендовано, щоб парфюм не був з ароматом, адже бджолам це може не сподобатись. Ну, індивідуальні засоби захисту, там спрей від комарів, та й, звичайно, якщо людина знає, що в неї є схильність до алергій, безпосередньо засоби від алергії. Тобто ми можемо говорити про те, що і діти можуть так відвідувати? Звичайно, це може бути чудовий сімейний відпочинок, це сімейний вікенд. Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телерадіокомпанії «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть про події в громадах та округах Вінниці. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!